Є знижки на Муколтейка. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Восьма година і 33 хвилини київський час. Про все найголовніше в Україні, світі, Стислав. У прямому ефірі вітаю вас. Мінус ще один винищувач окупантів. Повітряні сили знищили російський бомбардувальник Су-34. Його екіпаж попередньо загинув. Це вже сьомий літак, який збройні сили збили за останній тиждень. У ніч на 21 лютого окупанти атакували Україну 6 ракетами і майже 2 десятками дронів. Нашим оборонцям вдалося знищити 13 шахедів у межах Харківської, Дніпропетровської, Запорізької, Донецької областей і ракету в межах Полтавської. Напередодні ввечері окупанти обстріляли Краматорськ. Щонайменше 6 людей постраждало, про це повідомили в міській раді. Серед травмованих 4 співробітники комунального підприємства і 2 перехожих. Вибуховою хвилею пошкоджено щонайменше 10 багатоповерхових житлових будинків і автомобіль. В оселях повибивало вікна і шибки. Російські війська почали атаки на захід від Авдіївки. Ворог не полишає спроб захопити селище Ласточкіне. Як повідомив заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін, у ворога на Авдіївському напрямку достатньо сил і засобів для просування далі, і росіяни будуть це робити. Наразі окупанти наступають малими штурмовими групами. У боях росіяни використовують ще небачену кількість ланцетів по наших позиціях. Збройні сили України зайняли рубежі оборони навколо Авдіївки. Інтенсивність боїв висока, але, звісно, не настільки жорстка, як була в самій Авдіївці. Перша група українських пілотів закінчить програму навчання на американських винищувачах F-16 до літа 2024 року. Про це повідомляє CNN з посиланням на дані Національної гвардії Аризони. Йдеться про 4 авіаторів. Вони почали свою підготовку в середині жовтня 23-го в Тусоні, це штат Аризона. У Пентагоні заявили, що термін навчання – кілька місяців. В Нацгвардії Аризони прогнозують, що всі пілоти завершать навчання з травня по серпень. Друга група розпочала навчання в січні, а третя зараз вивчає англійську, яка необхідна для польотів. У Німеччині помер 18-річний Артем Козаченко. Ще один український баскетболіст, який постраждав внаслідок озброєного нападу в Дюссельдорфі. Артем вижив після жорсткого нападу, перебував в реанімації, але помер від важких поранень. Інцидент стався 10 лютого. Артем Козаченко разом зі своїм другом Володимиром Єрмаковим поверталися з торговельного центру. Дорогою до них вчепилася компанія підлітків, вихідці з Сирії та Лівану, через те, що вони були українцями, мовляв. Зав'язалася бійка. Володимир Єрмаков від отриманих травм помер в лікарні у перші години після шпиталізації. Артем Козаченко отримав 6 ножових поранень і потрапив у реанімацію, де за його життя боролося 10 днів. Артем і Володимир не лише гравці однієї баскетбольної команди, а й друзі дитинства. Тиждень тому сніданок поспілкувався з батьком загиблого Артема Козаченка. В той момент вони були в лікарні в Німеччині. Що розповів батько, пропоную послухати. Вони разом з Києва, вони разом з однієї команди, з одного району, з Києва. Дружать, можна сказати, що з дитинства. Вони вигравали Кубок України, вони були призерами чемпіонату України серед своїх команд. На жаль, під час війни вони змушені були переїхати, продовжувати навчатися і грати тут, в Німеччині. Я дякую всім українцям в Україні і за кордоном, всім, хто підтримали. Польська поліція затримала фермера, який вийшов на протест на кордоні з прапором Радянського Союзу і провокаційним плакатом. На ньому був заклик до Путіна навести лад. Про затримання повідомила польська поліція у соцмережі X. Тим часом на блокаду кордону відреагував польський президент Анджей Дуда. На його думку, це певний конфлікт інтересів між польськими фермерами і виробниками сільськогосподарської продукції в Україні. Він підкреслив, що поляки мають право на протест, якщо він законний, то влада його захищатиме. Блокада на українсько-польському кордоні загострилась напередодні. На станції Медика активісти висипали прямо на колії зерно із вантажних вагонів, яке через Польщу транзитом прямувало до Німеччини. Крім того, на кордоні польські мітингарі зупинили пасажирські автобуси, влаштували скандал. Загалом, станом на вечір, 20 лютого, польські аграрії блокували 6 пунктів пропуску на кордоні з Україною. Поляки заявили про намір продовжити блокаду кордону до квітня і пригрозили не пропускати пасажирські автобуси. У відповідь на блокаду поляків акцію протесту на кордоні влаштували і українські перевізники. Щоб подолати польську блокаду, Україна планує новий експортний маршрут «Дунаєм».
Французи запустили застосунок аналогічної української дії. Першим його публічно протестував президент Макрон. Він закачав собі в смартфон своє електронне посвідчення особи. Застосунок має назву «Державний сервіс цифрової ідентифікації». Крім ID-карток, туди можна завантажувати також водійські посвідчення. Розробники наголошують, що це повністю захищена система, що перебуває під повним контролем користувача. Отак, справа українців живе, а ми рухаємось на життя далі. Приєднуйтесь в прямому ефірі, працюємо, будьте з нами.